Пасу Христу. Інвестуємо в культуру, бо це прибутково. Інвестиції вкладені. Ми бачили дітей, ми бачили Юнь, дуже симпатичний музикант, заслужений вчитель України. Ми чули, як цей баян в його руках говорив. Сьогодні перша неділя жовтня. Дорогі вчителі, всі присутні. Ми деколи сприймаємо вчителя, що це той, хто взяв нашу руку і навчив виводити перші літери. Той, хто взяв нас за руку і повів через життя. Вчитель на пенсію ніколи не йде. Тому ми сьогодні були учасниками вже другий день. Як оці вчителі ми вчора мали напутнє слово на початку цього фестивалю і зосередили свою увагу на притчі про талантах. Що господар дає одному 5 талантів, другому 2, а одному 1. І той, хто отримав один талант, каже нам ця притча, закопав у землю. Що хочеться сьогодні, будучи учасником цього фестивалю? Ми вчора дали напутнє слово, щоб ми співали під час війни більше. Бо це нас заколисує. Бачимо, як мама нас колисковою заколисувала. Як жнець, який жав пшеницю. Серед нас члени журі приїхали з Київщини, з Рівненщини. Ми так декількома словами обмінялися перед початком. Яка Україна багата? Яка вона є щедра, ця Україна? Бачимо, завжди нас супроводжує пісня. Напевно, на завершення цього фестивалю годиться згадати цю легенду. Чому українці такі співучі? Що творець, коли роздавав таланти, кажуть, залишилася дівчинка без таланту. Вона плакала. Що з ворожими руками її творець залишив. А творець каже, щоб ти не плакала, ця дівчинка – це Україна. На тобі талант – пісню. Нехай ця пісня лине. Вона буде дуже багатоголосо звучати. Я думаю, що це буде фестиваль. Не тільки всеукраїнський, тут ведуча нас налаштовувала на міжнародний. Це буде фестиваль світовий. Коли ми в день здобуття перемоги так на повні груди будемо співати. Ще не умерла і не умре. Слава Ісусу Христу! Щиро дякуємо, отче Михайле, за гарні і потрібні слова. Колектив